далі говоримо теж про зв'язок і про безпеку. Будемо говорити, як відновлюють зв'язок на деокупованих територіях. Про це будемо говорити. Є з нами на зв'язку Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку. Пане Юрію, вітаю вас. День добрий. Чуєте мене? Вітаю, слава Україні. Так, героям слава. Пане Юрію, спочатку, якщо можна, актуальне запитання. Проблеми зі зв'язком у Харкові. Сьогодні намагаємося встановити зв'язок з нашими кореспондентами, і всі нарікають, нема зв'язку, нема зв'язку. Можете пояснити, що в Харкові відбувається зараз із зв'язком? Ну, на жаль, після обстрілів і ТЕЦ росіянами було порушено кілька систем, в тому числі зв'язку, комутації. На сьогодні фахівці наші і фахівці компанії, які надають послуги зв'язку, швидко відновлюють. Я думаю, що протягом сьогоднішнього дня зв'язок стабілізується і буде такий, який був до цього. Але обстріли Харкова і проблеми зі світлом і зв'язком третій день сьогодні поспіль. Чи можна якось на упередження спрацювати в цій ситуації, чи ні? Чи немає виходу? І ми, і оператори, повірте, працювали останні кілька років для того, щоб забезпечити відповідне резервування. У нас за весь період війни не було жодного такого випадку, щоб не було зв'язку взагалі в країні. При цьому окупанти пошкодили понад 60 тисяч кілометрів волоконно-оптичних кабелів, знищили чи захопили близько 4 тисяч базових станцій мобільних операторів, знищували телевежі, концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, всього 18 штук у нас пошкоджено. Але все одно зв'язок є стабільний, звичайно, не такої якості, як він був до воєнних дій, але наші оператори вжили всіх заходів для того, щоб зв'язок було зарезервовано і наші громадяни могли отримувати і послуги, і могли отримувати найголовнішу інформацію, могли зв'язатися зі своїми рідними. Адже як тільки росіяни заходили з півночі, заходили Ірпінь, Буча, Схід, Херсон, вони одразу в першу чергу знищували зв'язок і намагалися від'єднати українців від спілкування з своїми близькими, для того, щоб вони не розуміли, що відбувається в Україні. Пане Юрію, до деокупованих територій, які ми зараз звільнили, що там із зв'язком, яка там ситуація, коли буде, можливо, вже десь є? Вже навіть є, ви могли бачити кілька світлин компанії «Київстар», «Водафон Лайф», які буквально за кілька годин, тільки ми отримали дозвіл від військових, Національний центр управління при Держспецзв'язку з першого дня він координує роботу мобільних операторів, операторів інтернет і військових, тільки звільнили Балаклею, через кілька годин вже було отримано дозвіл від військових для того, щоб почати відновлювати зв'язок, і мобільні компанії протягом кількох годин відновили надання послуг. Зараз вони працюють над тим, щоб його розширити, і всі наші деокуповані території, громадяни яких звільнили від російської окупації, могли зв'язатися зі своїми рідними та повідомити, що з ними все добре. Вам вистачає ресурсів для цієї роботи? Бо я так розумію, що роботи там чимало. Людей і грошей. Ресурсів, звичайно, завжди мало, особливо коли під час війни нам потрібні ресурси для того, щоб звільнити нашу Україну. Але, мабуть, телекомгалус – одна з найбільш об'єднаних і найбільш прогресивних в українській економіці. І коли оператори об'єдналися, вчорашні конкуренти на сьогодні відновлюють мережі одне одного, допомагають одне одному і допомагають нам як спеціальним зв'язком забезпечувати посадових осіб держави, так само відновлювати надання послуг для громадян. Це ви говорите про операторів мобільного зв'язку? Я говорю про всіх операторів, в тому числі мобільного зв'язку, оскільки всі провайдери зараз допомагають одне одному, діляться своїми, те, що в них є на складах, передають кабелі для того, щоб швидко відновити зв'язок. Це війна, у нас єдина країна, яку потрібно захищати, відновлювати швидко після звільнення від окупантів. Приємно чути те, що ви кажете. Дякую вам. Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку, з ним говорили про те, як відновлюють, і вже навіть відновили частину, на частині деокупованих територій зв'язок, для того, щоб рідні могли подзвонити один одному і розповісти, що з ними і як.